Усім привіт! Це програма «М2 Fresh». І я, Таня Лі, з радістю поділюся з вами найсвіжішими кліпами, що з'явилися в ефірі телеканалу «М2». Фіналістка національного відбору Євробачення 2017 Таяна презентує свій свіжий відеокліп під назвою «Не любі». Нова відверта історія почуттів. Це вже четвертий відеопортрет Таяни, ще один стан жінки, зазначає продюсер і режисер співачки Алан Бадоєв. Таяна, як ніхто інший, вміє поєднувати сексуальність, чуттєвість та бездоганний вокал. Тож дивимось і насолоджуємось новою відеороботою на пісню «Не любі» в «М2 Fresh». Смотри, что со мной, путь какой прошла я до тебя. Расскажи, кто такой и зачем прислала судьба на разборку прошлого? Или просто так, может, вместе в небо нам или сразу вам? Но только не люби. Если надо будет, позови на разборку прошлого.